вітаю! З вами Дар'я Сімутіна і підсумковий випуск новин. Про події, які сталися 3 липня, дивіться далі. Сервіс для пацієнтів у Запоріжжі завершили ремонт амбулаторії номер 7, що на Верхній Хортиці. Дуже круто. Реєстрація, комп'ютери, все на сучасному рівні. Спортивний випускний. Запорізька дитячо-юнацька футбольна школа «Металург» випустила 20 спортсменів. Підніматися далі. Прем'єр-ліги. Відпочивати безпечно. Запорізькі рятувальники провели рейд на центральному пляжі, розказали городянам про правила поводження на воді. Прокуратура Запорізької області розшукує свідків смертельної аварії. Вона сталася 24 червня поблизу села Григорівка. Близько 10 вечора водій «Інфініті» збив чоловіка, який помер у лікарні. Очевидців ДТП, котрі мають будь-яку інформацію, просять звертатися до слідчого відділу прокуратури області або за номерами, які ви бачите на екрані. Дві людини загинуло та ще одна постраждала в аварії у Михайлівському районі. Там вночі зіткнулися ВАЗ та вантажівка. Водій легковика не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Він та пасажир легкової машини загинули на місці. Їх рятувальникам довелося витягувати за допомогою спецтехніки. Жінка 1987 року народження, яка також їхала з ними у транспортному засобі, в тяжкому стані була госпіталізована до лікарні. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. З турботою про пацієнтів. У Запоріжжі завершили ремонт амбулаторії номер 7, що на Верхній Хортиці. Це перший капітальний ремонт за всю історію існування закладу. На роботи з міського бюджету було спрямовано більше 2 мільйонів гривень. Перевірити, як працює амбулаторія після ремонту, завітав міський голова Володимир Буряк. Анастасія Полєшко розповість більше. Мене безпокоїть дискомфорт, я чувствував здесь. У амбулаторії номер 7 по вулиці Істоміна, 17, працюють 6 сімейних лікарів. Кожен приймає до 2000 пацієнтів на рік. Сімейний врач на своєму прийомі може дослідити артеріальне давлення хворому і виявити фактори ризику гіпертонічної болезні. Для цього ми можемо змірити вес хворого, розбольного, определить індекс маси тіла. У червні у медзакладі завершився капітальний ремонт. Перший за всю історію існування амбулаторії. Пацієнти оновлення вже оцінили. Так якраз останній раз, коли я сюди заходив, ремонту ще не було. А зараз зайшов, удивлен. Дуже круто. Реєстрація, комп'ютери, все на сучасному рівні, як мені кажеться. Дуже приємно. Загалом амбулаторія номер 7 обслуговує 9,5 тисяч дорослого населення. Це жителі Верхньої Хортиці і Дніпровського району. Тут пацієнтам надають первинну медичну допомогу. І вже почали укладати декларації з лікарями. Як триває процес, цікавиться у лікарів міський голова. Здесь продолжается заключение декларации для того, чтобы пациенты могли выбрать себе семейного врача. Есть вся необходимая информация, фотографии. А какой у нас период на заключение? До конца года. Також Володимир Буряк запитав про якість ремонту, який нещодавно завершився в амбулаторії. На її відновлення місто виділило більше 2 мільйонів гривень. Задача була поставлена, це, кожне робоче місце має бути обладнане. От этого будет и отдача любого врача. Если ты будешь приходить на рабочее место, у тебя есть все для того, чтобы работать, исходя из того направления, чем ты занимаешься, я думаю, это будет больше отдача у людей. Плюс мы дополнительно ввели, согласно этой программе, надбавки для врачей и для медсестер, которые здесь в этих центрах работают. И самое, для меня это радостно, то что, я не говорю совсем, но практически мы остановили отток кадров. Також у закладі оновили меблі, обладнання, санітарний транспорт і медичну техніку. На це з міського бюджету було спрямовано понад 1,5 мільйона гривень. Відокремлена амбулаторія, вона обслуговує мешканців віддалених мікрорайонів міста. І люди можуть з комфортом прийти і отримати необхідну медичну допомогу, профілактичні рекомендації, а також поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем. Тут зроблені фасадні роботи, кровля,
поміняні всі комунікації і внутрішні ремонтні роботи. На сьогоднішній день, згідно табеля оснащення, центр забезпечений 86,6% всім необхідним медичним обладнанням. І на 66% санітарним автотранспортом. Минулого року на стимулюючі надбавки для медичних працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9, до складу якого входить і 7-ма амбулаторія, виділено понад 3 мільйона гривень. У першому півріччі цього року – 1,5 мільйона. Це дозволило підвищити зарплату сімейним лікарям у середньому на 1400 гривень і медсестрам на 900 щомісяця. Таким чином зберегти кадри. Досягти цього вдалося завдяки дії міської програми з розвитку центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ми пішли по путі, коли приймався бюджет в 2015 році, в декабрі на 2016 рік, ми пішли по прийняттю програми розвитку центрів первинної медико-санітарної допомоги. Якщо взяти цей об'єм грошей, який був вложений, бюджетних грошей міста Запоріжжя, це більше 200 мільйонів гривень, які ми вложили в всі сьогоднішні центри. Робота з розвитку центрів триватиме і надалі. Анастасія Полєшко, Павло Олійник, телеканал ЗЕТ. Літній відпочинок має бути безпечним. Про це запоріжцям вкотре нагадали рятувальники. Для цього завітали на центральний пляж і розповіли відпочиваючим, як поводитись на воді. З подробицями Анна Крамаренко. 9-річна Уляна Корепіна влітку щодня відпочиває на пляжі разом з бабусею та дідусем. Кілька днів тому навчилася плавати сама. Зараз цьому вчить свою 8-річну сестричку. Тож із цікавістю слухає, про що розповідають рятувальники. І намагається запам'ятати всі правила. Коли плаваєш, не можна бавитися в воді, тому що може судорога звести та можна втонути. Якщо людина утонув, його треба винести на берег і зробити іскусственне дихання. 30 разів на грудь надавити і рот к рту. Як правильно робити штучне дихання та масаж серця, розповідають і показують волонтери з обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Якщо ми прослухали людину 10 секунд, чоловік не дише, ми викликаємо скору допомогу. Да? И должны приступать к реанимации. Непрямой массаж сердца, дыхание рот в рот, сердечно-легочная реанимация – это одно и то же. Как она проводится? Во-первых, она проводится на жесткой поверхности. Во-вторых, на голове тіло. Рятувальники констатують, з початку нинішнього року на воді в області вже загинули 16 людей. Переважно в місцях, не облаштованих для купання. Біди в більшості випадків можна було б уникнути, аби люди дотримувалися елементарних правил безпечного поводження на воді. Вживання алкоголю – одна з причин також травмування загибелі. Крім того, купання в штормовому морі, перебування, довготривале перебування на сонці і перепад температур від сонця. Сонця до прохолодної води викликає серцеві напади, що також призводить іноді навіть до летальних випадків. Нещодавно у нас чоловік загинув, він у морі прямо отримав інсульт. Нагадувати запоріжцям про безпечний відпочинок рятувальники будуть протягом усього літа. Для цього в області діють пересувні консультаційні пункти. Тож такий намет може з'явитися у будь-якому місті, де перебуває багато людей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. В Україні стартувала реєстрація електронних кабінетів вступників. Через них вже з 20 липня кожен абітурієнт зможе подавати заявки на вступ до вишів. Створити його можна вдома або скористатись допомогою фахівців Центру з питань вступної кампанії. У нашому місті він, зокрема, діє при Запорізькому національному університеті. Тож, як зареєструвати власний електронний кабінет та що це таке, розбиралась Анна Крамаренко. Ось відео з покроковою інструкцією зі створення електронного кабінету абітурієнта. Його можна знайти на офіційних сайтах обладміністрації, Міносвіти та Єдиної державної електронної бази освіти. Вступники, які не хочуть ризикувати, приходять до консультативних центрів. Тут їм допоможуть створити кабінет. За допомогою звернулась і абітурієнтка Ангеліна Корякіна. Каже, вдома зареєструватись не вийшло. Мені вибиває помилку. Так, і я ось прийшла сюди. А як ви вважаєте, в зв'язку з чим ця помилка може бути? Дійсно, я не знаю. Я вже гадала, може щось не так з моїми документами, але зараз планую телефонувати на гарячу лінію і дізнаватися, що саме не так. А от Олександр Антонов вирішив одразу звернутися до фахівців. Його електронний кабінет вже готовий.
Быстро все за 5 минут все зарегистрировали. А дома вы не пробовали сами? Нет. А чому? Как-то, чтобы уверенно быть, чтобы тут все правильно. Ми допомагаємо абітурієнтам створювати електронні кабінети, тобто вони вводять свій логін, пароль, і якщо цих кабінетів ще немає, то ми допомагаємо їх реєструвати. Щодня до консультативного центру з питань вступної кампанії, що діє при ЗНУ, звертається близько 20 абітурієнтів. У нас проблем не було, десь були затримки, це вже не наша провина, це система, але сьогодні теж були, другий день, всім ми пояснили, як, що. Якщо будуть виникати проблеми з подачі електронної заяви, теж ми готові допомогти, щоб не наробити ніяких помилок. Проблеми в реєстрації електронного кабінету вдома в абітурієнта можуть виникнути переважно через некоректне сканування документів, неправильні поштові адреси або через перевантаження системи. Реєстрація електронного кабінету вступника триватиме до 25 липня. Анна Крамаренко, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Крок у майбутнє. В місцевому виші свій випускний відсвяткували майбутні юристи, адвокати та нотаріуси. Студенти юридичного факультету ЗНО отримали дипломи бакалавра, і цього року дипломованими фахівцями стали 198 студентів. Першими привітали випускників-відмінників, їх там більше десятка. Багато з них має бажання продовжити навчання в магістратурі, а ще планують пов'язати своє життя з професією юриста. Далі планую здати успішно зовнішнє незалежне оцінювання та вступити до магістратури сюди, в ЗНУ. Буду працювати в цій сфері, буду працювати в правоохоронних органах України. Хочеться привітати, звичайно, кожного з них з цим важливою подією, побажати їм успіхів і працювати на благо нашого міста, незважаючи на те, де вони працювали. Спортивний випускний. Запорізька дитячо-юнацька футбольна школа «Металург» випустила 20 спортсменів. Це хлопці, які свого часу обрали саме футбол. А нещодавно заявили про себе на чемпіонаті України першої ліги Ю-17. Там команда посіла третє місце. Чи готові футболісти-випускники до нових досягнень, знає Наталія Гордибакіна. Вже не першу нагороду отримує вихованець спортшколи «Металург» Яків Іванченко. Футбол хлопець обрав 8 років тому. Згадує, це було раптове для нього рішення. Зараз у кращого воротаря команди вже є плани на подальшу спортивну кар'єру. Попасть в якусь команду майстерів, ну не майстерів, а Ю-19. Це, виходить, молодіжна команда. І підніматися далі, далі, далі. Прем'єр-ліги. Просив маму, можна мені теж футбол побігати? Ну, я постійно бігав у дворі, і мені це подобалось, і мама мене віддала на футбол. Так вийшло спонтанно. Юні футболісти отримали свідоцтво про закінчення спецшколи. Цей документ затвердили у Міністерстві освіти і науки України. У школі впевнені, що 20 випускників футболістів свої можливості покажуть не лише в Україні. Наші випускники зараз знаходяться на просмотрі в клубах, в професіональних клубах футбольної ліги і так далі. Тобто вже в вищих лігах, в прем'єр-лігі просматриваються. Ну і далі, звісно, я сподіваюся, зв'яжуть свою життя з футболом. Ребята, які пройшли школу футбольну, вони поповнюють ряди наших футболістів. Чому? Тому що ми знаємо, що сьогодні Україна переживає, мабуть, не найкращі часи в розвитті футболу. І дуже важливо, щоб підростала молодь. Я впевнений, що благодаря їм ми доб'ємося результату на міжнародній арені. А ще під час випускного нагородили і головних вболівальників команди випускників. Це родини майбутніх чемпіонів. Без підтримки болівальників, будемо так говорити, ті, які присутствували на наших іграх, звісно, результат, може би, такий би і не був. Я від всієї душі благодарю батьків, від всієї душі, чесне слово. Надалі футбольну школу «Металург» планують зробити комунальною. Спеціалісти запевняють, це допоможе покращити запорізький футбол. Наталія Гордобакіна, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Гармонію душі запорізького художника Юрія Остапова показали у художньому музеї. Там зберігається понад 300 його робіт. Сам художник пішов із життя минулого року, тож виставку влаштували, аби вшанувати його пам'ять. Згадати художника та помилуватися його картинами прийшли рідні, друзі та учні. Побувала на відкритті виставки і Анна Кулькова.
Сьогодні стіни музею прикрашають роботи Юрія Остапова. Про його життя та творчість розповідає кураторка виставки Алевтина Медведєва. Каже, художник родом із Дагестану. Прожив у Запоріжжі майже 50 років. Юрій Остапов був другом музею, а ще передав у фонди понад 300 своїх робіт. Митець найбільше працював у графіці, але також створював і живописні картини. Наприклад, ось це своє полотно написав акрилом. Робота має назву «Зимовий Крим». У музеї зазначають, що картина унікальна, оскільки художник писав її не з натури, а по пам'яті. Робота виглядить живою, тому що в пам'яті було те, що понравилось художнику, що зробило цю роботу такою, какой-то очень искренний, радостный и по-особому привлекающий внимание какой-то теплотой, улыбкой, потому что посмотреть на этот пейзаж без улыбки невозможно. Прийшли на виставку рідні та знайомі художника. Зазначають, що у своїх роботах Юрій Остапов прагнув не просто змалювати життя чи власні переживання, а й передати своє філософське бачення світу. І мені цікаво було просто написати пейзаж або портрет. Тобто в кожну роботу він щось, іноді навіть і не побачиш, щось там в уголочці, він нарисує якийсь такий елемент, который потом увидишь и рассматриваешь. И вот его работы нужно рассматривать. Когда спрашивали, а что вы хотели вот тут изобразить, он не говорил. Он говорит, каждый увидит свое что-то. А це екслібриси, створені Юрієм Остаповим. Це книжковий знак, намальований митцем, який характеризує індивідуальні особливості власника книги. Відвідувачі виставки зазначають, Юрій Остапов був не тільки талановитим митцем, а й гарним вчителем. Зі своїми учнями ділився не лише азами мистецтва, а й оптимізмом. І він дарив знання, дарив життєвий досвід, дарив свої картини. І вони всі позитивні, і вони кожна з якоюсь ізюмінкою. Він завжди щось своє придумував, фантазував. Он очень много путешествовал, и вот этот, наверное, богатый кругозор, воображение, оно все сливалось в одно, с природой, с единым целым, и получались вот такие замечательные творения. На выставке також представлены работы Юрия Остапова, выполненные в технике лінориту, одного из різновидів графики. А ось це два автопортрети митця. В них не просто втілені техники, в яких працював художник, а його відданість та закоханість у мистецтво. Анна Кулькова, Павло Олійник, телеканал «Сет». На цьому наш випуск новин закінчується. Більше про події міста дивіться на нашій офіційній сторінці у Фейсбук, на сайті та Телеграмі. А зараз не перемикайте. Далі новини спорту. З вами була Дар'я Сімутіна. Зустрінемось на телеканалі ЗЕТ. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю вас! В Бахмуті відбувся Кубок України з легкої атлетики серед спортсменів із особливими потребами. Честь нашої національної збірної захистили два представники Запоріжжя. Серед жінок переможницею в секторі штовхання ядра стала Марія Помазан. Результат представниці запорізького інваспорту – 12 метрів 34 сантиметри. В цій же дисципліні серед чоловіків кращий результат продемонстрував Миолка Діброва. Він відправив снаряд на відстань 13 метрів 41 сантиметр. У Запоріжжі відбувся турнір зі стрітболу серед учасників старше 18 років. Ці літні змагання для нашого міста є традиційними. Цього року вони набули обласного статусу. Зокрема, на поєдинки завітали спортсмени з Мелітополя, Токмака та Гуляйполя. Наша знімальна група не знехтувала можливістю зафіксувати перебіг подій на стрітбольному майданчику Славутич-арени. Стрітбол – захоплююче та непередбачуване явище. Професіоналізм учасників не відіграє провідної ролі в результатах. Гра вирівнює шанси на перемогу. Все це приваблює городян і робить поєдинки 3-3 популярними. Город все-таки зробив 7 площадок. В школах це вже є можливість. Ще в СМ є площадка, в коледжі тут площадки. Тобто, чим хорош 3-3? М'яч, кольцо і все, більше нічого не треба. Условия всі є. Я знаю, багато займаються, їздять на різні турніри. Баскетбол є одним із найкрасочніших видів спорту. Он динамичен, быстр, поэтому и по достоинству занимает место одного из приоритетных видов спорта в городе.
Тож ці турніри є шансом розкрити приховані таланти. А от досвідчені баскетболісти переслідують на стрітболі професійні цілі водночас із отриманням спортивного задоволення. Наприклад, гравці команди «Супер Печенюшка», котрі є стабільними учасниками міської першості. Стрітбол – це завжди і емоції, і опит, і зустріча з давніми знайомими, зі спортсменами, ну і приобретення якихось навиків. Прежде всего, это защитные действия, так как баскетбол быстрый, 3 на 3, очень преобладает защита. Як бачимо, запорізьких баскетболістів турнір не залишає байдужими. А як щодо гостей з інших міст? Послухаємо. Все дуже подобається, все організували дуже качественно, команди всі на одному рівні зібралися. Пару слів про фаворитів. Представники ЗНТУ – трикратні переможці студентської ліги України. Здавалось би, літо – час відпочинку. Однак до стрітбольного турніру вони підійшли в повній боєздатності. Виступали під назвою БСК. Це ЗНТУ, це мої два хороших напарника по команді, моїх два хороших друга – це браття Бикови, Вадик і Віталік, і мій хороший друг-любитель – це Женя Баранов. Ми упорно готувалися останню неділю, проводили тренування в місті, і тому сьогодні готові показати достойну боротьбу. Настрій на гідну боротьбу призвів до максимального результату. БСК – чемпіон. Але це ще не все. Після поєдинків – десерт у вигляді конкурсу слемданків. Серед їх виконавців і згаданий Сергій М'ясоєдов. Розповів, на кого рівняється в професійності верхніх ударів та про нюанси цього непростого баскетбольного елементу. Я дуже вважаю наших українських хлопців, це Вадик Подубченко і Дмитрий Кривенко, які виступають на світовому рівні і виграють чемпіонат світу. От Діма виграв два рази, Вадик один. Щоб прыгати високо, потрібно віддільно тренуватися. Тобто професіональний рівень данків і професіональний рівень баскетболу крайне важко зміцнити. Це потрібно бути дуже сильним атлетом. А якщо вже, звісно, прыжок більше метра, то потрібна важка робота, тренажерний зал. Готові дізнатись ім'я з трибуна переможця. Мабуть, все зрозуміло і без слів. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. У Києві стартував особистий чемпіонат України зі стрибків у воду 2018. У змаганнях беруть участь 45 спортсменів з 6 областей країни. Серед учасників – двоє іменитих запорізьців. Перший день змагань для них видався вдалим. У командних змаганнях Team Event Максим Дулов та Вікторія Кесар вибороли золото. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!